5 випадків отруєння грибами, у яких потерпіли 8 людей та 1 дитина загинула. Така статистика 2012 року на Тернопільщині. Вже й цьогоріч епідеміологи зареєстрували отруєння грибами консервованими. Цього року, в 2013 році, в нас вже зареєстровано в січні місяці 2 випадки, 7 потерпілих, це Бережанський район. Це отруєння консервованими грибами, опеньками. Ну, можливо, якраз такий випадок, що недостатня термічна обробка. Є золоте правило, каже Ольга Білинська. Краще збирати, до прикладу, тільки опеньки і ніякі інші гриби, але бути впевненим у тому, що це справжні їстівні, а не їх отруйні двійники. Серед багатьох видів грибів, що ростуть в нашій області, чимало тих, що можуть маскуватись під їстівні. Найбільш небезпечні місця грибного врожаю – лісопосадки поблизу промислових зон та доріг. Не купляти гриби на стихійних ринках і вздовж автошляхів. Але якщо ми все-таки, ну, наші жителі не зможуть відмовитися від такого тихого полювання, то як хочеться застерегти? Це не збирати старі перезрілі гриби або надто молоді, яких ще не сформовані морфологічні ознаки. Чому саме такий акцент на морфологічні ознаки? Тому що бліда поганка, вона відноситься до пластинчастих грибів. І вона може замаскуватися ще в такому ранньому віці до сироїжки голубинки. Не збирати гриби у суху спекотну погоду. Якщо є підозра на отруєння грибами, медики радять викликати швидку, не зволікаючи. До її приїзду слід промити шлунок та випити активоване вугілля, яке вбере отруту з організму. Отруєння може настати через 30-60 хвилин, це, ну, до таблювота, підвищення температури. Це отруєння від таких звичайних грибів, декорацій, не отруєних. А от що характерно для блідої поганки, що отруєння себе може не проявити до 3 діб. Якраз у Кременецькому районі якраз був такий випадок. Хлопчик живав 8 числа, а 11 вже звернувся за допомогою. І тому цей момент втрачений. Фахівці наполегливо радять, категорично заборонено їсти сирі гриби, якщо варити, то кілька разів довести до кипіння, не дозволяти їсти гриби дітям, вагітним та літнім людям.